червоні лінії для Путіна. Ескалація на кордонах України може стати приводом для посилення санкцій проти Кремля. Пандемія і ціни на нафту. Які економічні та політичні наслідки спричинить ймовірне здорожчання чорного золота? Український слід у справі про вибухи в Чехії. У розпалі дипломатична війна між Прагою і Москвою. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. Зранку на сході України російські окупанти тричі відкривали вогонь. Зокрема, зі 120-х мінометів поблизу Південного, з 82-го калібру били по оборонцях Майорська, а неподалік Зайцевого дистанційно мінували прифронтову смугу протипіхотними мінами. Напередодні окупанти 8 разів порушили режим тиші, один армієць загинув, ще одного поранено. Докладніше Руслан Сміщук. Під Маріуполем унаслідок ворожого гранатометного обстрілу загинув старший солдат Давид Шартава. Доброволець із Тбілісі, воював за Україну з перших років війни. До війська прийшов у складі грузинського легіону. Давид – 11-й загиблий боєць від початку місяця. Вирви від вибухів, побиті осколками паркани і будинки. Це селище Зайцеве під Горлівкою. По цих вулицях вдарили важкі 120-міліметрові міни. Численні жителі, почувши перші прильоти, одразу поховалися в підвали. І не даремно. Знаходилася в домі, муж на вулиці був. Слышу, так бабах какой-то був. Потім вискочила, кричу мужу: «Вова, Вова, Вова, не слухай ні». Він за дома виходить, говорить: «Бігом в підвал». Ми в підвал. Слышимо, через кілька минут другий бабах. На щастя, минулося без жертв. Селяни відбулися лише пошкодженим майном. Останній тиждень лінія зіткнення під Горлівкою – одна із найгарячіших ділянок фронту. Крім обстрілів із різноманітної зброї, майже щодня бойовики за допомогою гранатометів та дронів мінують прифронтову смугу забороненими боєприпасами. На рахунок помок, який ворог закидає нам постійно, ну це взагалі, розумієте, це настільки підло, тому що вони в нас були зняті з озброєння, от, і заборонені Женевською конвенцією, тому що вони дуже небезпечні. От, і, а представники російських окупаційних військ просто нам їх закидають. Періодично такі міни перелітають позиції та потрапляють на мирну територію просто під ноги місцевим жителям. Минулого тижня військові вже знешкодили декілька таких. За последнее время часто очень забрасывают в тыл. Дальность там позволяет, в принципе, ее закидывать. Поэтому ей пользуются. А разлет осколков 16 метров. Загалом за останні півтори доби бойовики понад 11 разів обстрілювали українські позиції. Більшість атак припадала на Донеччину. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Сергій Мясидов та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Загострення ситуації на сході України сьогодні обговорювали міністри закордонних справ ЄС. У Брюсселі стартувала весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. До участі в ній у режимі відеоконференції запросили очільника вітчизняної МЗС Дмитра Кулебу. Більше розкаже Олена Абрамович. Як реагувати на брящання російської зброї біля українських кордонів? Наразі питання номер один у Брюсселі. Принаймні, з нього розпочали своє вступне слово міністри закордонних справ ЄС, анонсуючи чергове засідання. На жаль, наразі є кілька ситуацій, які ставлять під загрозу стабільність та безпеку у світі та в Європі. Особливу увагу на цій зустрічі міністрів закордонних справ ЄС ми присвятимо Україні. Ми зустрінемося з міністром закордонних справ України паном Кулебою, з яким я нещодавно бачився в Києві, і докладно обговоримо шляхи розв'язання проблеми з їхнім східним сусідом. Дмитро Кулеба приєднався до розмови дистанційно через відеозв'язок і запропонував покроковий план стримування Росії, а саме підготувати новий пакет санкцій, і не персональних, які просто забороняють в'їзд певним чиновникам до ЄС, а секторальних, які вдарять по економіці Росії. Якщо Брюссель справді хоче надати чіткий сигнал про підтримку Україні. Верховний представник ЄС Жозеп Борель за результатами зустрічі на санкції лише натякнув.
Нарощування військових сил Кремля дуже непокоїть. Понад 150 тисяч російських військових зосереджені на кордоні України та в Криму. Це найбільше за весь період конфлікту. Ми сподіваємося, що Москва припинить ескалацію відповідно до заяв канцлера Меркель та президента Байдена, адресованих президентові Путіну. Якими саме можуть бути санкції, ідеї є різні. Так, очільник Європейської народної партії німець Манфред Вебер у разі загострення ситуації біля кордонів України закликав зупинити «Північний потік-2», а український посол в Німеччині запропонував міжнародний бойкот і економічне ембарго на російські товари. Не проти нових санкцій, схоже, і французький президент. Хоча ще минулого тижня в Єлисейському палаці пояснювали, що ЄС і так запровадив удосталь обмежень щодо Росії. Тепер же в інтерв'ю американському телебаченню Еммануель Макрон теж заявив, для Путіна потрібно окреслити червоні лінії, і ними може стати новий пакет санкцій. Якщо ми хочемо бути ефективними, нам слід пришвидшити дипломатичні кроки. І всі ми, ЄС і США, маємо дуже чітко дати Росії зрозуміти, що ми ніколи не допустимо розгортання нових воєнних дій на українській землі. І нам треба вибудувати шлях, який чітко продемонструє надійність цих слів. Водночас згоди щодо санкцій наразі в ЄС немає. Найбільше просувається питання Польща, тоді як Німеччина, Італія, Іспанія пропонують зачекати і подивитися, щоб нові обмеження навпаки не спровокували ескалації. З Брюсселя Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. На тлі напруженості між Україною і Росією Велика Британія спорядить у Чорне море 2 бойових кораблі. Про це повідомили у Міноборони Сполученого Королівства, пише видання The Sunday Times. Йдеться про есмінець протиповітряної оборони і протичовновий фрегат зі складу авіаносної групи. У Чорноморську акваторію вони увійдуть у травні. Розгортання сил має продемонструвати Кремлю солідарність із Україною між союзниками Великої Британії по НАТО. Нагадаю, днями Росія перекинула в Чорне море 15 суден Каспійської флотилії, а в аеропорти окупованого Криму перебазувала зі Ставропольського краю штурмовики Су-25. У Балтійському морі стартують протимінні навчання НАТО «Open Spirit». Участь у них візьмуть 11 країн. Відбуватимуться вони біля узбережжя Естонії. Командувач військово-морських сил країни заявив, тренування будуть масштабнішими, ніж будь-коли раніше. Мета – виявляти та знешкоджувати вибухові пристрої задля підвищення безпеки навігації в Балтійському морі. Для цього залучили 21 корабель і підрозділ водолазів. Торік навчання відбулися в Латвії. Російського дипломата оголосили персоною нон-грата в Україні і дали 72 години, щоб той покинув країну. Про це повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. Діяльність радника посольства країни-агресора назвали несумісною з його дипломатичним статусом. Таке рішення української сторони – відповідь на дії Росфедерації, яка видворила українського консула у Санкт-Петербурзі Олександра Сосунюка. Днями його затримали, коли він нібито отримував закриту інформацію від росіянина. І до російсько-чеської дипломатичної війни. Офіційна Прага пообіцяла розсекретити дані розвідки про вибух у Вербетице в 2014-му після повного вивчення матеріалу справи. Прем'єр країни Бабіш також заявив, що має докази про причетність до вибухів офіцерів російського ГРУ. Їх уже оголосили в розшук. Більше про фігурантів справи в сюжеті Володимира Кулакова. Ця атака була просто жахливою. Це гірше, ніж інцидент у Солсбері. Представники іншої держави дозволили собі вбити чеських громадян на їхній же землі. Це нагадує війну. Так, учасники мітингу біля будівлі російського посольства в Празі згадують вибухи на складах у Вербетице у 2014-му. Тоді загинули двоє людей. А нині в розпалі дипломатичний скандал. 17 квітня Чехія заявила про видворення 18 російських дипломатів і звинуватила Москву в причетності до тих вибухів. Чеські спецслужби провели розслідування. На підставі чітких доказів я можу констатувати, що Росія може бути причетною до вибухів 2014 року. Вони завдали величезних матеріальних збитків, порушили спокій місцевих жителів. Але найголовніше – забрали життя двох наших громадян, цілком невинних. Я наголошую, Чехія – суверенна країна та реагуватиме на такі дії, як належить. Реакцією Кремля на протест чехів стало видворення 20 дипломатів.
Чеські ЗМІ розкопали і український слід. На момент вибухів склади у Вербетице використовувала комерційна компанія, яка офіційно торгувала зброєю IMEX Group. Арсенал, який підірвали, тоді саме готували на експорт до Болгарії. Отримувачем була компанія «Емко». Обидва підприємства належали болгарському бізнесменові Еміліану Гербеву. Чеські розслідувачі наголошують, він був одним із постачальників озброєння для українських МВС та Нацгвардії. Зокрема, в розпал активної фази наступу Росії на сході України. До слова, міністр закордонних справ України дипломатичні кроки Чехії підтримав. Ми в Україні надто добре знаємо зловмисні методи РФ. Такі злочини не мають залишатися без покарання. Ще одну версію слідства оголосив міністр внутрішніх справ Чехії. Російські спецслужби планували підірвати боєприпаси пізніше, вже в Болгарії. Двох підозрюваних чеська поліція оголосила в розшук. Це офіцери ГРУ, добре відомі як Петров і Баширов, які є фігурантами справи про отруєння Скрипалів у Солсбері. За даними чеських ЗМІ, ці двоє були у Вербетице за день до того, як арсенал злетів у повітря. Чеський міністр закордонних справ Гамачек скасував заплановану поїздку до Москви. Сторони мали домовлятися про закупівлю «Спутніка ВІ». Натомість обговорити справу в Вербетице чехи планують на зустрічі міністрів ЄС. Разом із головним питанням – нарощенням російських військ біля кордонів України. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». У КДБ Білорусі заявили, що підозрювані в спробі державного перевороту вже дають визнавальні свідчення. Днями в Білорусі та Росії затримали представників опозиції – Олександра Федуту, Григорія Костусєва та Юрія Зінковича. Операцію провели разом з ФСБ Росії. Олександр Лукашенко пізніше наголосив, що затримані готували замах на нього та його родину, і до цього також причетні спецслужби США та Польщі. Офіційні Вашингтон і Варшава такі закиди спростовують. Навальний може померти найближчими днями. Про це з посиланням на його лікарів повідомило BBC. Водночас у США в разі смерті опозиціонера попередили РФ про наслідки. В адміністрації Байдена заявили, що Росію чекає ще більше санкцій. Занепокоєння висловили у ЄС і Великій Британії. Російська опозиція в середу збирає мітинг на підтримку Олексія Навального. Людей закликають виходити на центральні площі міст. На сайті опозиції зареєструвалися понад 450 тисяч. Навальний голодує вже 3 тижні. За словами дружини, він почувається вкрай погано і ледве говорить. Шість із половиною тисяч інфікувань ковідом в Україні за минулу добу. 214 людей померли. Майже 2 тисячі хворих ушпиталили. Найбільше нових заражень у Києві, на Дніпропетровщині, Харківщині та Миколаївщині. Від початку протиковідної імунізації вакцинували понад 450 тисяч українців. Напередодні в країні почали щеплювати американським препаратом Pfizer. Перші ін'єкції зробили пацієнтам у Київській області, а від сьогодні її використовуватимуть по всій країні. Імунізуватимуть літніх людей, надзвичайників і прикордонників. Загалом зі США прибуло 117 тисяч доз нової вакцини. Раніше в Україні щеплювали препаратами Covishield і CoronaVac. Нині в МОЗі розробляють оновлення протоколу лікування коронавірусу. Ми зараз працюємо над новим оновленням, де будуть надані рекомендації щодо антикоагулянтної терапії у дітей, а також важливим розділом і на сьогоднішній день це надання допомоги вагітним під час ковіду. Тому цей протокол також готується до оновлення і найближчим часом ми вас про нього проінформуємо. Дніпропетровщина – один із регіонів з найвищими показниками захворюваності. Картина в лікарнях незмінна. Хворих приймають цілодобово, реанімаційні відділення переповнені. Регіон опинився на межі потрапляння до червоної зони. Докладніше про ситуацію розкаже Олена Мендалюк. Ані дня для відпочинку. 90% пацієнтів, яких ушпиталюють до лікарні імені Мечникова, наразі в тяжкому стані. Дуже багато людей середнього віку, від 40. Які раніше не хворіли. Або хворіли, але це не приводило до реанімаційних відділень. Із цих 16, четверо мають вік до 40 років. Це насторожує. Через наплив хворих Дніпропетровщина опинилася за крок від червоної зони. Щодня понад 1000 нових випадків. За останні
суботу та неділю в нас появився деякий сплеск, але динамика стосовно госпіталізації, вона все ж таки дозволяє надіятися на краще. Тобто ми все робимо для того, щоб залишатися в помаранчевій зоні. Через нестачу ліжкомість у більшості медзакладів у Дніпрі відкрили новий ковід-центр в лікарні «Укрзалізниці». Пацієнтів коронавірусної інфекції у нас 81, 110 коек приготовлено для таких пацієнтів і 30 коек резервних в випадку, якщо буде епідемія наростати. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Від сьогодні українські підприємці можуть подати заявки на отримання 8 тисяч гривень державної допомоги. Про це повідомив глава уряду Денис Шмигаль. Запити на компенсацію можна оформити через урядовий портал або ж додаток «Дія». Ціни підуть угору. Вартість нафти на ринку може різко зрости, прогнозує агентство Bloomberg. А це матиме не тільки економічні, а й геополітичні наслідки, зокрема й для України. У ситуації розбирався Дмитро Онопченко. Весь час від початку пандемії, тобто майже рік, світ не використовував усієї нафти, яку виробляв. Тож її зберігали на складах, нафтобазах і навіть у вщерть забитих танкерах, таких собі плавучих сховищах. Втім, зараз ці резерви практично вичерпані, повідомляє агентство Bloomberg, аналізуючи дані Міжнародної енергетичної агенції. Згідно з ними, минулого літа запаси розвинутих економік світу були вп'ятеро більші, ніж зазвичай, але за останні місяці вони різко схудли, адже промисловість знову набирає обертів і попит зростає. Ну а далі діє простий закон. Збільшується попит, зростають і ціни. Тому у другій половині цього року опитані Блумбергом провідні економісти прогнозують підвищення ціни на нафту щонайменше до $74 за барель. Що ж це для нас з вами означатиме? По-перше, ймовірне зростання вартості бензину. Воно зазвичай відбувається із певним часовим лагом, адже заводи ще місяць-два працюють на старих угодах, тож здорожчання очікується не раніше, ніж восени. Але воно може потягнути за собою і збільшення споживчих цін, які безпосередньо залежать від ціни на пальне. Але значно вагоміші наслідки інші – геополітичні. Адже кожне зростання цін на нафту дає передих Росії, зменшує політичний вплив європейських та американських економічних санкцій, знижує ціну дій, за які Москву карають економічними обмеженнями. І щоразу, коли це стається, Кремль активізується у своїй зовнішній політиці, чи навіть у гібридній війні, яку він веде. Що цікаво, станом на тепер найбільші пандемічні резерви нафти зібрав і не поспішає витрачати Китай. А от тут, в Америці, використали практично все дешеве пальне зі сховищ. І не просто повернули до карантинного рівня. На східному узбережжі запаси чорного золота і зовсім сягнули 30-літнього мінімуму. І в цьому, як сказали би в Одесі, одразу дві новини – добре і погано. З одного боку так, економіка явно одужує, ну а з іншого нам з вами доведеться зіткнутися із певним подорожчанням. Тобто, якщо давно плануєте щось купити, робіть це зараз або влітку. І з можливим певним посиленням позиції Росії. І до цього треба бути готовими. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». У світі за добу коронавірусом інфікувалося понад 700 тисяч людей. Найбільше нових заражень в Індії – 275 тисяч. На другому місці Туреччина – майже 56 тисяч. На третьому – США – 43 тисячі. Там першу дозу вакцини вже отримали більш ніж половина дорослого населення. Загалом від початку пандемії у світі ковідом заразилися майже 142 мільйони. Понад 3 мільйони померли. У Ліверпулі проведуть рок-концерт із 5000 глядачів. Захід є частиною пілотного проєкту британського уряду зі створення так званої концепції безпеки. Глядачі мають зробити тест на коронавірус до і після концерту. А напередодні в межах цього ж проєкту 4 тисячі людей змогли відвідати півфінал Кубку Англії з футболу. Як організували подію, розповість Світлана Чернецька. Найбільший стадіон Великої Британії знову відкрили для вболівальників. Це вперше від березня минулого року. На Вемблі триває півфінал Кубку Англії з футболу. На ньому присутні майже 4 тисячі глядачів. Це значно менше, ніж може вмістити стадіон. Ці трибуни розраховані на 90 тисяч вболівальників. Звичайно, атмосфера буде трохи іншою, ніж коли стадіон заповнений ущерть. Але дарованому коню в зуби не дивляться. Ми раді і цьому, тож будемо насолоджуватися матчем.
Організатори спеціально обмежили кількість глядачів на трибунах, адже це пілотний проєкт у плані боротьби з коронавірусом. Він має показати, як натовпи впливають на поширення інфекції. Місцеві жителі та працівники ключових професій отримали квитки в подарунок, але в обмін на зобов'язання пройти тест на коронавірус до початку гри та на п'ятий день після матчу. Також обов'язкові умови – дотримання дистанції та масковий режим. Для мене це дуже визначна подія. Надто довго ми не могли дозволити собі звичних справ. І нарешті потроху повертаємося до нормального життя. Уболівальники знову на трибунах. Сподіватимемося, що це початок чогось більшого після 13 місяць ігор привидів. Якщо на цьому матчі вдалося обманути коронавірус, то за місяць на Вемблі чекають вже понад 20 тисяч уболівальників на фіналі Кубку. Загалом у Британії проведуть кілька пілотних масових подій. Приміром, наприкінці місяця у Ліверпулі відбудеться концерт, де навіть можна буде не носити масок. Ці пілотні події допоможуть нам зрозуміти, як рухатися далі. Ми проводитимо їх на стадіонах та в театрах. Безумовно, усі, хто хоче взяти участь у цих подіях, проходитимуть додаткове тестування на коронавірус. Наразі в країні вже вакциновано 60% дорослого населення. І уряд досі вирішує, чи варто вводити в обіг так звані ковід-паспорти. Такі сертифікати можуть стати перепусткою на масові заходи для тих, хто повністю імунізований проти коронавірусу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Дніпрі патрульні врятували дівчину, яка намагалася вкоротити собі віку. Вона перелізла через огорожу біля центрального мосту і готувалася стрибнути. Це зафіксували камери відеоспостереження. На місце прибули патрульні. Сержант поліції Тетяна Остапчук першою кинулася до дівчини і разом зі своїм колегою затягли її на пішохідну частину мосту. Що спонукало молоду дніпрянку до такого кроку, невідомо. Понад 3 тисячі каністр із невідомою речовиною знайшли місцеві жителі у річці Кіска під Києвом. Бучанська громада разом із надзвичайниками зібралися на толоку, щоб не допустити потрапляння ймовірних хімікатів до прилеглих водойм. Як усе було, дивимося далі. Гори сміття, відкриті та тріснуті каністри з невідомою хімічною речовиною. І все це в річці Кіска. Протяжність звалища, за словами експертів, 400 метрів. Було виявлено, що забруднено тисячами каністр з їдучою речовиною. Ну так, хто тут, можливо, там кажуть, і хлорбензон, але що, тому що запах дійсно різкий, якщо відкриваєш каністру. Скільки води попало сюди, цієї отруйної речовини в річечку цю, важко сказати. У захисних костюмах та респіраторах надзвичайники, поліцейські, комунальники та місцеві жителі власноруч та за допомогою техніки діставали каністри з річки. Сталося жахливо. За 47 років роботи мене в Міністерстві екології такого жаху я ще не бачив. Ніхто не подумав, що через ця річка, маленька річка, впадає у Ірпінь, а Ірпінь – Дніпро. І по законам гідрології оце жахливі стоки через місяць можуть бути біля Києва. Звалище хімікатів місцеві виявили місяць тому. За цей час у річці не залишилось нічого живого, кажуть експерти. На воді олієсті плями, а з річки відгонить нестерпним смородом. Після цих забруднення цієї річки немає тут ні качки, ні фазана, який тут був, ні перепела, ні куропатки, не було виявлено ні гнізда, не було виявлено ні птахів цих. Я вже не кажу, що вода в цій річці – це джерело, звичайно, пиття для і оленів, і кабанів, і косулі, і зайця, ну і всієї мілкої, і борової дичини, і лісової дичини. Хто скинув непотріб у воду, невідомо. Містяни провели власне розслідування. Тримаю в руках те, що ми почали самі збирати докази того, хто може бути причетним до цих скидів. Серед іншого є гарантійні талони на деяке обладнання, яке, я розумію, використовується забруднювачем. У Бучанському відділі поліції відкрили кримінальне провадження, а відібрані зразки невідомої хімічної речовини передали на експертизу, після якої ухвалять рішення про утилізацію каністр. Марічка Мельник, Богдан Савруцький, новини телеканал «Інтер».
Запуск супутника «Січ-2030» обійдеться Україні майже у 2 мільйони доларів. Остаточну вартість угоди з американською компанією Ілона Маска SpaceX назвав голова Державного космічного агентства Володимир Тавтай. Нині космічний апарат випробовують. Україна планує відрядити «Січ» на орбіту Землі спускового майданчика SpaceX уже в грудні. І на цьому у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту, тож не пропустіть. Я прощаюся з вами до завтра. We'll be right back.